10 листопада під час брифінгу міністр охорони здоров'я України вкотре наголосив, що одним із нових заходів для запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції може стати карантин вихідного дня. Зараз ви знаєте, що ми посилюємо карантинні заходи по всієї країні, в тому числі пропонуємо ввести карантин вихідного дня. Якщо такий захід запровадять, то карантин вихідного дня розпочинатиметься опівночі в суботу і триватиме до опівночі понеділка. У вихідні дні працюватимуть виключно продуктові магазини, аптеки, транспорт, автомобільні заправки та ветеринарні аптеки. Ресторани, кафе та заклади громадського харчування працюватимуть виключно на виніс. Все, що стосується решти магазинів, торгово-розважальних центрів, ми рекомендуємо, щоб вони в суботу-неділю були відповідно зачинені. Це стосується всіх решта розважальних закладів, будь-яких розважальних подій, всіх інших подій, щоб вони в суботу-неділю не відбувалися. Ми поцікавились, як до такої ініціативи ставляться жителі нашого міста. І тут думки сумчан розійшлися. В этом есть какая-то польза. Все-таки массово мы передвигаемся по городу, и хотя бы в субботу-воскресенье мы будем придерживаться правил. Обязательное. Надо позакрывать усы, чтобы меньше шарахались, и особенно троллейбусы и автобусы для пенсионеров. Добрый сам, хай хоть так будет. Якщо не можуть общий карантин, то хай хоть так зроблять. Как-то бороться надо все-таки. По чуть-чуть надо. Кто-то должен останавливать людей, если они сами себе не бережут. Ну и, звичайно ж, знайшлися жители, які проти цієї ідеї. Ну, як це так? Виходний день карантин, а в такі дні немає карантину. Это вообще изумительно сделали. Такі дні тоже ж надо. Если надо, так надо. А если не надо, так не надо. Зачем тогда делать? Ну, я думаю, в общем, ситуацию это не исправит, потому что как бы мер достаточно принято, и уже, как показывает статистика, в других странах и это чрезвычайное положение принимали, и комендантский час, и ситуация немного, то есть улучшается, не гораздо лучше становится. Да я так думаю, что это глупость. Оно и так, жизнь идет, все равно никакой карантин нас не спасет. Все равно пока все не переболеют, пока все это не утрясется, ну это только отсрочка. Чи розпочне діяти карантин вихідного дня в Україні, вже зовсім скоро вирішуватимуть урядовці. Але відомо, що не всім подобається така ідея. Так, Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, не підтримує ініціативи МОЗу. Він запевняє, що розважальна та культурна сфера не переживуть таких обмежень, і сотні тисяч українців залишаться без роботи. Дарина Харченко, Олександр Тубальцев, новини СТС.